ХТУ імені Семена Кузнеця вижди готують висококласних спеціалістів. 7 факультетів, більше 70 освітніх програм. Серед нових спеціальностей – бізнес-дизайн, бізнес-психологія, віртуальні активи, фінансовий продакт-менеджмент, готельно-ресторанне господарство, міжнародні відносини та журналістика. І що найважливіше, тут готують ще й правознавців та IT-спеціалістів. Згідно незалежного рейтингу DOU-2023, факультет IT цього вишу посідає друге місце в Україні. Наш університет – це не просто економічний університет. Це інноваційний університет нового типу. Ми побудовані таким чином, наш університет, набір спеціальностей, які мають єдиний якір, єдину базу професійних компетентностей, які доходять до практики. Таким чином, коли наш випускник виходить зі стін університету, він володіє оцим синергетичним ефектом, і тому на ринку він буде безумовно мати успіх. Цьогоріч вступна кампанія стартує 1 липня з реєстрації електронних кабінетів вступників. Цього ж дня з 10 ранку абітурієнтів чекають на день відкритих дверей ХНЕУ. Всю детальну інформацію про умови вступу та спеціальності можна отримати на офіційному сайті, в соцмережах та на гарячій лінії університету.